Ось так знаходиться зразу 8 білих грибів. Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Гриби Карпат. Сьогодні новий похід, просто фантастичний. Це, напевно, найкращий похід поки що 2021 року, тому що сьогодні ми, тому що ми сьогодні двоє з татом вийшли по білі гриби. Набрали вже цілих 2 пакети просто фантастичних білих грибів. Надзвичайно багато, молодесенькі. Це просто ідеальний знак на те, що білі гриби ще не закінчуються, а тільки йдуть. Тому не буду гаяти вашого часу, переходимо дивитися. Там просто бомбезні гриби. Просто бомбезні. Тому, друзі, як завжди, лайк авансом, підписалися і погнали дивитися. Та що ви, друзі, то просто казка, то просто казка. Подивіться на цього казкового гриба. Та це просто, я не знаю навіть як передати. О, це він. Заради такого гриба я готовий йти в ліс і позад одного, тому що знайти таку красу і ще і ідеальному стані, та то взагалі. От то неможливо нарадуватися таким грибам. Ось зараз його на сонечко виставлю. Подивіться, який. Ну що ви скажете? Такий гриб заслуговує вашого лайка чи ні? Так, ну гаразд, я з вами згоден. Якщо б попередній гриб не заслуговував лайк, то цей точно його заслуговує. Подивіться тільки на цього велетня. Звичайно, йому під'їли сильно досить коренюку, але шапочка і корінець в ідеальному стані. Ось такий білий гриб, щойно мені попався. Бачу ще 3 гриба. Побачив я їх зразу всіх 4. І зараз вам покажу. Ось тут такий кленовий молодняк. І ось на самій дорозі росте такий манюсінький білий гриб. Ось який молоденький. Це означає, що гриби тільки з'являються, якщо такі молоденькі ще в лісі ростуть. Тільки-но почали рости. І ще 2 такі теж молоді, які я теж забираю. І ще плюс 4 гриби до моєї купи. Ось стільки грибів зразу попадається. Буває, звичайно, і більше, але і так супер просто. Молоденькі гриби пруть у всю силу. Дивіться, яка красота росте в лісі. Тому, друзі, не гайте часу. Виривайтеся до лісу якнайшвидше і збирайте таких красенів, поки ще вони ростуть. Тому що зазвичай 2-3 неділі і все. Ну, звичайно, це вже залежить від погодних умов. А так, переважно 2-3 тижні і така красота закінчується. Потім треба чекати аж до самої осені. Але надіємося, що будуть дощі і гриби будуть рости аж до самої осені. Так, іду собі так лісною дорогою. І зразу біля неї бачу ось такого бурого, гарного дубового білого гриба. Мені, напевно, краще все ж таки ходити стежками лісними, тому що біля них я збираю більше грибів, ніж у самих лісах. Тому ось такий красунчик забираю і йду далі. Так, кожне слідуюче полювання, кожен слідуючий вихід по білі гриби кожного разу мені приносить все більше і більше білих грибів. Тому що з кожним разом все більше знаходжу ось таких красенів. Сьогодні так це просто казка. Назбирав вже багатько, тому що ми сьогодні двоє. Але грибів, блін, просто фантастично багато, друзі. Не сидіть вдома, виходьте в ліс, збирайте ось таку красоту. Забираю цього гриба, йду дивитися далі, тому що ось дивіться, який ліс у мене попереду. Знов продовжую йти лісною дорогою і знов біля дороги ще один білий гриб. Це вже сьогодні 4-й, якого я знайшов біля дороги. Не знаю, чому їм так подобається рости біля доріг, але це просто шикарно, тому що ось іду собі так. Ось вона веде туди далі, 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 бачите? І ось так вбік дивлюся і завжди щось знайду. Тому що з того боку іншого я вже пройшов, а зараз цим боком тут дивлюся. Поки що не бачу нічого. Тому що рідко чогось попадається вже. Там, коли стали підніматися, було набагато більше грибів. Зараз тут вже пройшлися по один, по два гриби знаходимо, але вже не так часто, як знаходили там на початку. Тому що тут вже, друзі, ми зайшли і видно, хтось ходив або вчора, або після вчора. Вже багато корінців повідрізували, забрали тільки шапочки. І багато корінців валяється поміж деревами. Це вже хтось ходив, збирав і повирізав гриби. Тому думаю, що якщо ми потрапили на ту саму стежку, де ходив той грибар, то зато так і мало грибів. Але надіємося, що він не зайшов у наші всі місця, де ми знаємо збирати. І йдемо далі дивитися білі гриби. Набагато рідше почали попадатися білі гриби, але зараз все ж таки два знайшов знову. Ось один такий, в тернових таких зарослях в ожині. Ось такий, напів хороший, напів трошки з'їдений, трошки такий якийсь не дуже гарний, але тим не менш я його з собою заберу. І другий набагато кращий, ось як сховався під ожиною. Його зразу й не побачив. Уже коли схилився за тим грибом, побачив і цього. Це ідеальний, біленький, у гарному стані. І ось такі два гриби у мене знову є. Рідко-рідко попадаються. Ось бачу, друзі, ще третій. Третій, дивіться. Оце так, малесенький. О, бачу ще, друзі, бачу ще один, два, три, 4, 5 грибів. Подивіться, я тільки но обернувся. Побачив цих двох грибів, знайшов два. Потім, дивіться, цей третій знайшов. І вже коли цього знайшов, побачив ще 4, 5. Давайте просто будемо рахувати, скільки їх тут є. Тому що багато, дивіться. 1. Ставимо сюди. Так, йдемо далі. Другий гриб. Ось він. Красунчик. Так, далі дивимося. Ось третій. Білий гриб. Ну, зламав йому трохи коренюку. І давайте перейдемо. Четвертий зірвемо. Ось так, четвертий, не пам'ятаю, ага, ось ще п'ятий. Ще п'ятий, думаю, чи бачив я п'ятого, чи не бачив. Ось він і тут, п'ятий гриб, ось такі 5. І давайте поставимо цього ще одного. Це 6, що я вже їх побачив потім. А ці два знайшов трошечки вище. Дивлюся поблизу, поки що не бачу. І ось, друзі, ось так знаходиться зразу 8 білих грибів. Угу. Оце так удача. Тільки не сказав, що рідко попадаються і зразу така купка білих грибів. Дивлюся тут поблизу. Поки що не бачу нічого. Якщо щось буде, обов'язково буду показувати. Так, звичайно, не 8 зразу грибів, як перший знайшов. Ну, але один гарнючий, і то дуже добре. Тому що ось такий гарненький гриб радує завжди очі. Коли він не поїдений, молодесенький, білесенький. Ех, красота. Ех, блін, ось це я люблю. Гриб за грибом знаходжу. Ну, зараз на даний час вже два. Два гриби зразу попалися мені. Дивіться, як ростуть. Оце красота, задоволення просто. Сьогодні я, звичайно, отримаю купу приємних відчуттів. Тому що від збирання... О, дивіться, ще третій. Вони такі непомітні, маленькі. О, бачу і четвертого. Ха! Оце так, оце так. Дивіться, 3 такі. І ось іще один маленький четвертий. Блін, вони такі непомітні в цьому листі. Тому що листя таке як у них шапочки, або їхні шапочки такі, як листя. Тому побачити гриби дуже важко, такі маленькі. Якщо гриб більший, то його без проблем бачите здалеку, а маленького досить таки замітити важко. Але це не заважає знайти ось такі білі красені. Да, це нам повезло.